Яке ваше особисте ставлення до оптимізації, скорочення, переформатування шкіл? І яка буде позиція в комісії в контексті можливих протестів? Комісія, ну, принаймні я на тому стою, комісія буде розглядати ситуацію з точки зору абсолютно конкретного учня. Якщо кожному конкретному учневі будуть створені умови добратися до крупної школи, то будь ласка, але якщо кожному конкретному учню виникне необхідність 2 години йти до школи, а 2 години зі школи, то вибачайте, ні про яке навчання не йдеться. Знаєте, я наведу свій приклад. Я 9-й і 10-й клас ходив у знамениту на той момент Коломийську школу номер 2. Супер було. Я її закінчив золотою медаллю, один з абсолютно небагатьох, але я ніякої романтики не відчуваю стосовно шкільних років, тому що я добирався до тої школи щодня, не дощ, не мороз, я до неї добирався 8 кілометрів. Розумієте, здебільшого це був велосипед, інколи це були лижі. І знаєте, тільки сила волі заставляла потім сидіти, щоб вчитися, до півночі вчитися, в 6-й годині вставати, до школи добратися. Я проти такого героїзму молодого покоління.